Продовжуємо роботу в Українському кризовому медіа-центрі. До слова запрошується полковник Андрій Лисенко, речник Міністерства оборони з питань антитерористичної операції з інформацією про те, що відбувається на сході України. Пане полковнику, прошу до слова. Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги інформація про події в зоні проведення антитерористичної операції, що сталося минулої доби. На Луганському напрямку зафіксовано 3 ворожі обстріли, причому всі в різних місцях. Противник двічі порушив режим тиші в Станично-Луганському районі та селищі Кримське. Під час одного з обстрілів ворог застосував БМП. І вперше за багато місяців у Попаснянському районі було тихо. Донецький напрямок. Незважаючи на загальну деескалацію, бойові дії тривають практично по всьому фронту. Тричі ворог застосував міномети. Всі ці інциденти сталися в Авдіївці. При цьому було випущено 35 мін. На інших рубежах, а саме на Світлодарській дузі, під Горлівкою, в Донецькому аеропорту, бойовики не дотримуються перемир'я, проте важке озброєння при цьому не застосовують. Більшість обстрілів достатньо тривала в часі. Наприклад, найкоротший тривав 20 хвилин, найдовший – 2 години. Водночас вчора була абсолютно спокійна у таких гарячих раніше точках, як Луганське, Верхньоторецьке, Піски тощо. В Авдіївці досі відсутнє електропостачання. Бригади українських інженерів готові виїхати, проте немає безпекових гарантій з боку противника. Побутові потреби людей в електриці забезпечуються за допомогою електрогенераторів. Теплопостачання в місті здійснюється централізовано за рахунок заводської теплоенергоцентралі Авдіївського коксохімічного заводу. Всього минулої доби на Донецькому напрямку сталося 13 ворожих обстрілів. Маріупольський напрямок. Понад 80% випадків відкриття ворогом вогню припадає на ділянку фронту Павлопіль-Широкіне. Також противник порушив режим тиші у Красногорівці, Новотроїцькому та Новогригорівці. І вчора окупанти двічі застосовували там міномети. Найбільша кількість обстрілів з боку противника сталася у Водяному. Здебільшого противник відкриває вогонь у темну пору доби. Всього вчора на Маріупольському напрямку сталося 16 ворожих обстрілів, тож за минулу добу внаслідок бойових дій загиблих у лавах українських військ немає. Один військовослужбовець дістав поранення, це сталося у Новоселівці 2 на Донецькому напрямку. Військовослужбовці Дніпропетровської зенітної ракетної бригади провели тактичні навчання, отримавши сигнал навчальної тривоги, зенітники виконали завдання з охорони та оборони позицій підрозділу, завантаження техніки, протидію диверсійним підрозділам умовного противника. На цьому поки що вся інформація. Якщо питання, уточнення, будь ласка. Запитань немає. Дякую, пане полковнику, за інформацію. Дякую всім. Наступний брифінг з оновленою інформацією про перебіг подій на сході України традиційно завтра о 12:30. Дякую.